Життя у Плісняві, у Кам'янському, мешканці п'ятиповерхівки скаржаться на постійну воду в підвалі, а також мокрі стіни і цвіль. Кажуть, їхні ремонти у квартирах зіпсовані, діряві труби комунальники ніяк не можуть залатати. Чому, дізнавалась Марина Положай. Тут були обої, от це все воно підставало, ми вже ободрали, тому що невозможно. Постоянно там сира і плесінь, все на світі. Ганна мешкає у квартирі на другому поверсі. Каже, спочатку намагалася ґрунтувати стіни і переклеювати шпалери. Але через грибок і вологість на них не тримаються жодні будівельні матеріали. Та й грошей на постійні ремонти в родини немає. Та вже якби і смирилися, не заділуємо. Ну, я не знаю. Я сама просто з двома дітьми, якби, ну, не завжди можу це вирішити. Вещи у меня в шифонере, я достаю вещи, они у меня плесенью пахнут. Я в авто, в трамвае, ну, как бы, ездить стесняюсь. Олена живе у сусідньому під'їзді. Стіни і стеля ванної кімнати теж у Плісняві. Жінка щороку переробляє ремонт. Каже, скільки грошей витратила на це, вже навіть не рахує. Квартири сирі, всі в плесені. Я позвала, значить, щоб відкачали воду. Заявка моя є, але ніхто не реагує. Також я обратилась в департамент обласної. Зараз моя заявка на виконання. Труби були обломані, всі фекалії лились в підвал, і вони зараз всі там. Як тільки мешканці покликали журналістів, приїхала й аварійна служба. Кажуть, трубу зможуть полагодити за день. Роботи, міняємо водопровод на аварійних участках. Зараз замінимо два куска і біжати не буде. Та ввечері після від'їзду комунальників у підвалі все одно води по кісточки. Із труби тече, скаржаться люди. Отак роблять наші. У міському департаменті житлово-комунального господарства кажуть, роботи продовжать. Про всі проблеми будинку знають. Окрім затопленого підвалу, ще є дірявий дах і щілини між панельними плитами. Зараз цю ситуацію, я ж говорю, ми комплексно вирішуємо. У нас працює вже аварійна служба, у нас є розроблені определені програми, вони утверджені, програми фінансування цих всіх составляючих наших робіт по жилому фонду. Тобто буде виконано ряд робіт капітального характеру. Повністю відремонтувати дах і усунути щілини комунальники обіцяють за 2 місяці. Марина Положай, Владислав Смичков, «Деталі».